Слава нації, те на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий, і з подякою пану Сергію Чес Балаклії за потужний подаруночок. Подарунки у нас в роботі бувають цінні за кількістю грошей, які вони коштують, і цінні за абсолютною дефіцитністю і неможливістю просто фізично придбати деякі речі, яких фізично немає в наявності на відкритому ринку і на закритому інколи теж. Це зіп якоїсь машини, якоїсь техніки. Пан Сергій мені писав, я ще уточню. Це не щось таке, на чому я працюю, це щось не дуже звичне, в плані техніки, так? Це щось там таке екстравагантне, але у будь-якому випадку совєтського виробництва, тобто щось десь уніфіковано, щось десь працює. Тут точно є електроклапан ЕК-48, який у нас уніфікований і на БМП, і на танчиках. Я його собі точно залишу. Щодо решти, я досліджу питання. І, якщо, умовно кажучи, така техніка раптом не працює навіть в нашій бригаді, то тоді, відповідно, буду шукати по інших бригадах. Десь така техніка 99% в Україні працює і знайдеться машина, на якій воно буде потрібно і актуально. О, ЕК-48, на секундочку, так? Чесно кажучи, я не знаю конкретно вони, чи є в наявності в продажу, скільки вони коштують на сьогоднішній день, але це у будь-якому випадку виключно цінна річ для української бронетехніки. Дуже дякую пану Сергію, взяв в роботу, і все гарненько, файненько буде опрацьовано. Буде опрацьовано. Муфточки, штучки, дрючки. Дуже дякую. Боремо і поборемо.